В такому разі, які шанси провести якусь зустріч на рівні глав держав у форматі нормандської четвірки? Тому що ми знаємо, що пані Меркель скоро залишить свій пост. А вона фактично зараз єдина, хто був у нормандській четвірці від початку її заснування. Да. Є шанси... Свідок що... Мінську. Так, але шанси цієї, судячи з публічних позицій Москви, тануть просто на очах. Сьогодні Німеччина, Франція і Україна, це точно, зацікавлені в зустрічі в нормандському форматі. Україна, зі свого боку, зацікавлена в зустрічі з президентом Росії в будь-якому форматі. У нас була зустріч в відеоформаті з канцлером Ангелою Меркель і з президентом Французької Республіки, з паном Макроном була зустріч, після цього вони розмовляли з російською стороною. Я не знаю всіх деталей їх зустрічі, їх розмови, і зрозуміло чому. Але, в принципі, ті речі, про які ми проговорили, вони не були конфліктними. І ми готові до деяких кроків вперед, щоб зустріч відбулась. Я не знаю, як пройшла їх зустріч. Напевно, також там є якісь питання і пропозиції, як завжди з тієї сторони. Думаю, що відсоток того, що відбудеться зустріч, залежить від Росії. Я бачу, що пані Меркель хотіла б, щоб ця зустріч пройшла. Вона багато зробила за цей час для України, для нормандського формату, принаймні. І тому, я думаю, шанси для цього є. Час від часу виникають розмови про те, що було б непогано до нормандського формату долучити Сполучені Штати. Я пропонував. Є шанси? Ви обговорювали це? Ми обговорювали з президентом Байденом декілька варіантів залучення Сполучених Штатів до вирішення цього конфлікту. І вони сказали, що вони, в принципі, підтримують, але будуть думати над форматом і потім пропонувати цей формат Україні і Росії. Я знаю, що нещодавно була зустріч представника президента у Вікторії Нуланд, була зустріч з колегами в Москві, і вони говорили, впевнено, не багато тем, але це їх теми, але вони говорили і про формат їх участі. Також деталі, чесно сказати, не можу, не знаю. Гаразд.